Вчора приходив Секварелідзе, подільник у глави, який є керівником НАБУ, який затіяв цю справу, який її веде, для того, щоб устроювати шоу. Що вони получають? Вивчивши документи, я їх зміг прочитати вчора, трошки поспав пару годин, 4 томи клопотання про обрання запобіжного заходу. Можу сказати наступне, що вони підтверджують, що слідство і сам процес відносно мене упереджений, справа фальсифікується та має політичну мотивацію. Я не знаю, які політичні мотиви безпосередньо конкретно у Ситника та у Глави, але вони там чітко прослідковуються. Взагалі формула, як працює у НАБУ та САПу, заключається в наступному. Арешт безпідставний, як говорили мої захисники, вручення підозри, теж безпідставно, як характеризували мої захисники. Далі обрання запобіжного заходу під вартою, приниження людини, піар та політичні амбіції керівництва цієї організації, за яку я голосував, я ще раз скажу, але не думав, що це цим закінчиться.